с окна было видно. Я, честно говоря, боялся, думал, по школе попали. У всех рядом здесь повыбивало окна. Ракетне влучання в готель в центрі міста. Вже бачимо, що більше ніж 20 багатоповерхівок постраждало від вибухової хвилі. Дуже багато вибитих і вікон, і балкони, і все інше. Слава Богу, всі живі. На зараз 5 постраждалих, в тому числі дитина 10 років, але все живі. Також багатьом людям надана психологічна допомога. Почули звук літящої ракети і тут взрив. Думав, може тут десь щось, що, може допомога треба, але без нас тут.